Ja, ja, ja. Oj, sonen ska spridiga sig åt med vatten. Oj, se åt med vatten så sonen ska dö. Її смерть стала загадкою для всієї країни. Колишню голову фонду держмайна Валентину Семенюк-Самсоненко знайшли мертвою у власному заміському будинку. Ви слышали какие-то выстрелы или еще что-то? Ничего, это же днем было, тут стройки везде идут со всех сторон, шум. С той стороны на той улице два дома строятся от нас, с этой стороны стройка вот сразу же за этим домом. Поэтому и так звуки разные, то жужжат, то стучат, то гремят, и абсолютно ничего не было слышно. Удивлены сами очень сильно. У міліції відразу ж заявили про самогубство. 57-річна жінка в стресовому стані нібито сама поцілила собі в голову з мисливської рушниці. Експерти-криміналісти, щоб з'ясувати деталі, як це трапилося. На сьогоднішню годину відомо те, що вона здійснила постріл в голову з мисливської рушниці. Вона полюбляла збирати рідних і частувати їх своїми фірмовими стравами. Дивіться, коли тебе вітають за посади, це зовсім відмінне від того, що ти святкуєш із родиною. Завжди усміхнена пані Семенюк-Самсоненко розкривала журналістам не лише секрети своїх кулінарних шедеврів, а й проливала світло на тіньові схеми з продажу державного майна. Центр Київ, гостиниця Казацька. Да? На Майдані. На Майдані. Эту гостиницу приобрел один олигарх, который имеет двойное гражданство, живет за пределами. Он проплатил 1 гривню. За часів президентства Ющенка Семенюк-Самсоненко 3 роки очолювала фонд держмайна. Про себе говорила як про реформатора. Вона першою провела аудит всієї власності держави. И до 2005 года вообще не было даже реестра имущества. И в 2005 году, придя в фонд госимущества, мы впервые создавали реестр. Чим добряче насолила олігархам, які звикли за безцінь скуповувати цілі галузі державної економіки, щоб побудувати власні бізнес-імперії. А чому почали саме з обленерго? Тому що це найбільший бізнес. То є інші провода? Нету. Что есть? Другие розетки можна купить? Нет. Альтернативи нет. Только в 2001 году началась приватизация, а начал ее Ющенко, будучи премьер-министром, и Тимошенко начала, была вице-премьер-министром. Когда начали продавать облэнерго, сразу цена на электроэнергию возросла, потому что тот, кто вложил деньги, он должен что сделать? Компенсировать себе деньги. Когда объект находился в руках государства, люди платили 4 копейки за киловатт электроэнергии. Після своєї відставки Семенюк-Самсоненко оголосила війну олігархічним кланам і як могла блокувала приватизацію великих державних підприємств. Вона відкрито заявляла про дерибан власності української держави. Це її останнє інтерв'ю за кілька тижнів до смерті. Російському каналу вона розповідає про бажання олігархів перерозподілити майно в зоні АТО. Сейчас бомбят государственные активы, находящиеся в Луганской и Донецкой областях? Да, больше Донецк и Луганск. Здесь много шахт. Получится так, что все эти предприятия пойдут за бесценок. Перебуваючи в колах впливових людей, вона мала доступ до таємниць, за розкриття яких цілком ймовірно і могла поплатитись життям. Міттл договорився з Юлькою о том, що вона продасть йому Криворожсталь і втихаря перепишуть условия конкурсу. І об этом мені даже предупреждал меня господин Пінчук, который приходил ко мне и лично об этом говорил. Їй погрожували, переконували і просили не лізти. Валентину Семенюк побили невідомі в масках. На колишню голову держмайна напали, коли вона поверталася з акції біля адміністрації президента. Я підходила к машині і возле потом уже, когда акція пройшла, спочатку я упала, а потом уже возле машини мене побили.
Але справедлива і смілива пані Валентина продовжувала вставляти палиці в колеса корумпованій владі та власникам корпорацій за гривню. Вона відкрито говорить про корумпованість нового старого керівника фонду держмайна, якого призначили вже після Революції Гідності на Майдані. Дмитро Парфененко вже обіймав цю посаду з 2008 року, прийнявши естафету у щойно звільненої з посади керівника Семенюк Самсоненко. 27 декабря 2008 года был назначен исполняющим обязанности главы Фонда госимущества Украины. Это делал все Парфёненко, переписывая условия конкурса втихаря, без согласования с кабинетом министра. Юльчин человек, но он будет служить всем, кому угодно. Но только, чтобы остаться на должности. Тільки-но зайнявши крісло голови Фонду держмайна, Парфененко майже одразу підписує наказ Кабінету міністрів про затвердження помісячного плану продажу державних підприємств. Серед переліку підприємств, виставлених на продаж, Одеський припортовий завод, який намагались приватизувати ще у 2008-2009 роках, за часів прем'єрства Тимошенко. Невже після стількох років боротьби з корупційною владою і олігархічними кланами Семенюк могла покінчити життя самогубством? Журналісти 17-го каналу вирушили оглянути місце злочину. Можливо, вдасться знайти якісь сліди. У це елітне містечко важко заїхати непоміченими. Камери ледь не на кожному будинку. Стаціонарні пости охорони контролюють вулиці. Тут і миша не проскочить. Двоповерховий будинок оточений височенним парканом. Відеоспостереження на території у пані Валентини не видно. Але камера є навпроти у сусідів. Двері нам ніхто не відчиняє. Відео, певно, вже давно у правоохоронців. Журналісти оглядають місце злочину. Будинок та паркан навколо абсолютно не ушкоджені. Немає жодних слідів злому. Двері цілі, та й вікна не розбиті. Вона або знала вбивцю, або справді наклала на себе руки. За кілька днів після трагедії, лише під тиском громадськості, правоохоронці починають говорити про замовне вбивство. Принаймні, одна це самогубство, а інше, що вбивство. Якщо буде в нас підстава вважати, що там характер цього може бути інший, вбивство мається на увазі, чи хтось її замовив, чи вона комусь винна була. Минуло вже більше місяця, як знайшли тіло Семенюк Самсоненко. А слідство досі не визначилося з висновками. Невже справу навмисне затягують, аби про неї просто забули? Тепер у олігархів менше головного болю, і вони безперешкодно можуть продовжити дерибан державного майна. Відомо одне. Екс-голова фонду держмайна Валентина Семенюк-Самсоненко забирала з собою усі таємниці приватизації по-українськи.